Ми знаходимося в Європейському сквері Миколаєва, або офіційно в сквері Ради Європи, географічному центрі Старого Миколаєва. І це не випадково. Історичні етапи динамічного, позитивного розвитку Миколаєва співпадають виключно з часами, коли місто було відкритою частиною Європи. Україна на загал та Миколаївщина, зокрема, не вступають до Європи. Ми лише повертаємося додому. Як науковець, я володію 14 мовами, захистила 4 докторські дисертації в європейських наукових центрах. В якості запрошеного фахівця з українським громадянством я викладала в університетах Литви, Швеції, Португалії, Італії, Британії. Водночас намагаюся знайомити українців з бестселерами світової наукової думки. Я роблю переклади цих творів. Європейцям я пишу про українців, українцям розповідаю про Європу. Вважаю себе українським амбасадором доброї волі. Я завжди та всюди агітую за Україну. Свобода слова та свобода пересування. Саме вони дають мені оте почуття, відчуття волі. Я почуваюся в країні вільною особистістю. Я можу вільно висловлюватися, тобто безцензурно друкувати власні статті, оприлюднювати блоги на українських інформаційних ресурсах, брати участь в телевізійних та радіопередачах. А свобода пересування завдяки українському безвізу дає змогу не лише мені, а мільйонам українських громадян побачити світ. З Днем Незалежності, країно вільних людей! Я вільна любити у вільній країні. Я вільна творити у вільній країні. Я вільна бути собою у вільній країні.